окупація Криму як виклик глобальної безпеці. Здається, сьогодні вже жоден з акторів світової політики не ставитиме в кінці цього речення знак запитання. Всі розуміють, що сталося, що відбувається і які можуть бути наслідки. Діагноз встановлений внаслідок окупації, незаконної анексії Криму, розв'язаної військової збройної агресії на сході України, якщо прийняти до уваги події 2008 року, війну Росії проти Грузії, підтримку квазіутворень на територіях деяких незалежних держав, цей діагноз, він дійсно для всіх зрозумілий, як російський такий імперіалізм, з допомогою якого чи використанням якого Росія сучасна хоче максимально встановити те місце в світовій політиці, яку вона сама собі визначає. Для мене сьогодні є більш такими, з точки зору наших подальших дій, розуміння того, наскільки ті інструменти, які задіяні міжнародною спільнотою, щоб зупинити російську агресію, наскільки вони ефективні та відповідають тим цілям, які декларуються провідними міжнародними організаціями, лідерами країн. І коли ми говоримо про питання безпеки саме в такому широкому розумінні, як тут вже було зазначено організаторами цієї конференції, а саме безпеку життя людей, маємо говорити про те, що дуже багато підходів, які сьогодні не лише оголошені, але ті, які подаються як такими, що можуть розв'язати цю кризу, ці підходи, вони, з нашої точки зору, не завжди і не зовсім приймають саме цей аспект безпеки, аспект життя людей в окупованому Криму. Як ви знаєте, сьогодні на території окупованого Криму є цілісні групи, які є об'єктом цілеспрямованої репресивної політики окупаційної влади. Зокрема, це кримсько-татарський народ. Вони сьогодні, кримські татари, вони сьогодні нібито розплачуються на очах всього світу за свою послідовність, за свою позицію, яка повністю співпадає з позицією світового співтовариства, яка спирається на міжнародні цінності. І в цей момент світова спільнота ніяк не може захистити цих людей. Оце коли я говорю про ефективність механізмів чи інструментів, які задіяні міжнародною спільнотою, маємо визнавати те, що вони є неефективними з точки зору захисту людей, які сьогодні піддаються репресіям на окупованих територіях і особливо в Автономній Республіці Крим. Думаю, що наші експерти сьогодні в ході спільної роботи дадуть нам відповіді на те, що якими мають бути ці заходи. Днями перебуваючи в складі офіційної делегації України в Туреччині, я мав можливість спілкуватися з турецькими політиками, військовими,
щодо їхнього розуміння питань регіональної безпеки, якщо ми говоримо про регіон Чорного моря. І тут хочу сказати про те, що розуміння того, що низка країн об'єднуються необхідністю захисту своїх інтересів, це вже є достатньо таким кроком для того, щоб нам продовжити об'єднувати навколо питань вже глобальної безпеки, якщо брати безпеку в Чорноморському регіоні як складову світової безпеки, і треба тут теж зв'язувати між собою питання, пов'язане з безпекою окремих територій і окремих країн. На завершення хочу сказати про те, що такі ситуації, коли коли провідні актори намагаються для розв'язання великої такої кризи протистояння, викликаної агресією Росії проти України, коли вони намагаються розставити пріоритети вирішення цих питань, дійсно не лише складається враження, а насправді вирішення окремих питань, зокрема питання щодо окупованого Криму, питання деокупації Криму, воно відходить на другий, можливо, і на третій такий рядок. Це не просто, знаєте, є фіксування таких, такого технічного аспекту в процесах розгляду всіх цих світових питань. Зменшення уваги до Криму – це збільшення репресій в Криму. Більш такі узагальнені оцінки лідерів провідних країн – це десятки і десятки людських доль в Криму, від цього залежить, чи їх кидають тюрми чи ні. Буквально днями розпочалися так звані судові засідання, хоча про які можна говорити судові засідання в умовах окупованості Криму, спрямовані на те, щоб заборонити діяльність Меджлісу кримсько-татарського народу, визнавши його діяльність як екстремістку згідно законам Російської Федерації. Тому ми, кримські татари, і наша спільнота в цілому, і особливо наші інституції, вони змушені час від часу не лише нагадувати, повертати кримську і кримсько-татарську проблематику порядок денний світової політики, порядок денний внутрішнього українського життя, ми також змушені просто, знаєте, змушувати і своїх політиків, і міжнародних займатися також і Кримом, наскільки це нам вдається. Одним із таких наших інструментів – це була акція «Громадська блокада Криму», і, здається, завдяки цьому ми максимально, наскільки спромоглися, повернули Крим для обговорення. Тепер найголовне, щоб ця тема більш не уходила. І тут дуже нам всім десь підставити плечо – це не зовсім вірно, але якщо влада прийняла в якійсь мірі нами озвучену ще рік тому ідею, що треба створювати міжнародний майданчик, де обговорювати питання деокупації Криму, тепер треба, щоб ця тема не була просто забалакана. Насправді, треба такий майданчик, яко можна скоріше створювати. Але, і тут я хочу завершити вже, і знову це у нас була дискусія в Анкарі,
коли деякі політики, підтримавши цю ідею, гарячо підтримавши, сказали, що ще це буде така, ну, такий майданчик для діалогу з Росією з різних питань, пов'язаних з правами людини, з взаємодіями країн Чорноморського басейну з Росією. Я був змушений сказати про те, що це може бути майданчик, який створюється лише з однією метою, з метою обговорення питань деокупації Криму, повернення Криму. І на запитання, ну тоді Росія не сяде за цей майданчик, я був вимушений сказати, оце і є нашим завданням, змусити Росію сісти за той майданчик, на якому буде обговорюватися принципове питання, повернення Криму. Без вирішення цього питання говорити про можливості забезпечення прав людини, прав кримськотатарського народу, про забезпечення умов для регіональної і глобальної безпеки, мені здається, це все буде марне. Я вам дуже дякую.